Розумні люди платять розумні податки. Все про податки. Вітаю глядачів телеканалу «Вежа». На часі «Все про податки». Ми розпочинаємо з офіційної податкової хроніки. У новому навчальному році українським старшокласникам викладатимуть основи податкових знань. Зокрема, 1 вересня 2013 року цей спецкурс почнуть вивчати дев'ятикласники. Про це повідомляє прес-служба Міністерства доходів України. Міндоходів спільно з Міністерством науки та освіти України працюють над розробкою повноцінного курсу з основ податкових знань для учнів 9-11 класів. Предмет буде поступово вводитися до навчального курсу загальноосвітніх навчальних закладів. Учні вивчатимуть основи податкової грамотності, свої права та обов'язки як майбутніх платників податків і важливість оподаткування для економічного розвитку держави загалом. Об'єднання податкової та митної служби в єдине міністерство відтепер дає бізнесу єдине відомство, яке від імені держави забезпечуватиме податкову і митну політику щодо адміністрування податків і зборів, митних платежів та єдиного соціального внеску. Загалом проведення такої реорганізації сприятиме покращенню умов обслуговування бізнесу. Тепер в центрах обслуговування платників вони отримуватимуть, окрім якісного податкового супроводження, ще й низку митних послуг. Зокрема, тут можна отримати електронний цифровий підпис для здійснення в онлайн-режимі як податкових, так і митних процедур, а також подати звітність до Пенсійного фонду і органів статистики. Про це під час круглого столу з представниками громадської організації і бізнес-спільноти повідомив виконувач обов'язки начальника головного управління Міндоходів Франківської області Віктор Рахміль. Як започаткувати власну справу, освоїти основи ринкової економіки, маркетингу, адміністративного та фінансового менеджменту, підприємцям-початківцям тут допоможуть бізнес-інкубатори. На цю тему наш репортаж. Проміжні результати проекту підвищення підприємницького потенціалу транскордонних регіонів проаналізували партнери та експерти Івано-Франківського обласного бізнес-інкубатора. Майже дворічна діяльність увінчалася створенням на Прикарпатті трьох новітніх інституцій підтримки підприємництва бізнес-інкубаторів на 30 робочих місць у Івано-Франківську та ще по 10 у Рогатинському та Гроденківському районах. Відтак підприємці-початківці можуть, не витрачаючи зайвих організаційних зусиль, отримувати весь пакет бізнес-послуг і розпочинати власну справу. Процес інкубування має відповідний науковий і практичний супровід. В тому числі їм ретельно роз'яснюють основи податкового законодавства. При реалізації цього бізнес-проекту податківці приділяли саме увагу вивченню і роз'ясненню податкового законодавства. При проведенні круглих столів, семінарів, зустрічей ми якраз роз'ясняли привабливість податкового клімату, зокрема запровадження спрощеної системи оподаткування. Податківці Державна податкова інспекція міста Івано-Франківську тут відкрила свій консультаційний пункт, де кожен бажаючий міг отримати вичерпну інформацію щодо податкового законодавства. Розвиток підприємницького потенціалу транскордонних регіонів передбачає також фінансову підтримку найбільш ефективних бізнес-проєктів. Вони можуть стосуватися екологічної, соціальної чи економічної сфери. Того року в державному бюджеті є більше 10 мільйонів на фінансову підтримку проєктів суб'єктів малого підприємства. І сьогодні ми вже готові сказати, що два проекти з Івано-Франківщини підтримані, вони є переможцями конкурсу і зараз іде процес оформлення документів. Тобто ми з свого боку сприяємо не тільки на регіональному рівні, а й на загальнодержавному. Як зазначалося на підсумковому семінарі, проект підвищення підприємницького потенціалу сприяв поглибленню співробітництва між Закарпатською, Івано-Франківською та Чернівецькою областями і прилеглими територіями Угорщини, Румунії та Словаччини. Не виключено, що бізнес-інкубатори з часом будуть модернізовані у спеціалізовані центри адмінпослуг, ЦНАПи для фізичних та юридичних осіб, в тому числі суб'єктів підприємницької діяльності. Все про податки. Далі програму продовжуємо за участю начальника відділу реєстрації та обліку платників податків Івано-Франківської податкової інспекції Наталії Пилипюк. Добрий день, пані Наталія. Доброго дня, пане Михайло. Ну, оскільки ваш відділ займається такою важливою і потрібною справою, як реєстрація чи облік, скажіть, будь ласка, скільки взагалі-то суб'єктів господарювання зареєстровано в Івано-Франківську? Чи це відкрита є статистика? Ну, станом на 1 червня 2013 року на обліку
В ДПІ в місті Івано-Франківську перебуває 10 130 юридичних осіб та 17 200 фізичних осіб-підприємців. Серед них юридичних осіб знаходяться 413 філій та 1823 неприбуткові організації. Зареєстровані платників податків самостійно обирають систему оподаткування. Це є і загальна система, і спрощена система оподаткування, а також фіксований сільськогосподарський податок. Наскільки популярною є серед оцих платників податків, підприємців, власне, спрощена система оподаткування? Майже 40% івано-франківських підприємців обрали спрощену систему оподаткування. Так, станом на 1 квітня цього року кількість платників податків, які обрали спрощену систему оподаткування, серед юридичних осіб становить 1483, серед фізичних осіб їхня кількість становить 8570 фізичних осіб. Так, на цю дату минулого року їхня кількість становила 8180 фізичні та 1083 юридичні особи. Тобто кількість платників податків-спрощенців зросла на 787 суб'єктів господарювання. Наталі, відомо, що згідно з Податковим кодексом існує 6 груп для спрощенців. Яка група є теж найбільш популярною серед підприємців? Ну, найбільш популярною серед підприємців вважається друга група. Ці підприємці становлять приблизно 53% серед загальної кількості платників податків-спрощенців. Після них йде третя група. Але якщо аналізувати сплату єдиного податку цими групами, то найбільша частка припадає на підприємців третьої групи. На протязі першого кварталу 2013 року вони сплатили до бюджету близько 5,1 мільйона гривень. Вони становлять 40%, ця сплата становить 40% загальної сплати до бюджету. Після них йдуть по сплаті підприємці-спрощенці другої групи, це є 30%, а потім платники податків четвертої групи, юридичні особи, які становлять 26%. На вашу думку, які тоді фактори, власне, сприяли тому, що підприємці охоче переходять на спрощену систему оподаткування і, власне, обирають другу групу? Завдяки низці позитивних новацій, які відбулися в 2013 році, підприємці-спрощенці мають змогу подавати заяву про перехід на спрощену систему оподаткування електронним виглядом. Також вони мають право за власним бажанням серед року переходити з однієї групи на іншу групу, а також змінювати ставку оподаткування. Це дуже спростило систему обліку і звітності, систему подання звітності. Незабаром вони також зможуть вести книгу обліку доходів в електронному вигляді і посилати звітність в режимі онлайн до податкового органу. А от оскільки ми говоримо про податковий кодекс, чи, скажімо, він вніс зміни, власне, і в порядок обліку платників податків? Що тут з'явилося нового, таке, яке от безпосередньо стосується працівників вашого відділу? Міністерством фінансів України з метою підвищення рівня обслуговування платників податків були внесені зміни до порядку обліку платників податків. Цими змінами, зокрема, встановлено, що дані про взяття на облік про платників податків, які включені до єдиного державного реєстру як платників податків Міністерства доходів, того ж дня відправляються до єдиного державного реєстру з датою взяття на облік, номером взяття на облік, кодом та назвою органу ДПС, в який платник податків взятий на облік. Тобто єдиним документом, який підтверджує взяття на облік, є виписка з єдиного державного реєстру, а не так, як раніше була довідка про взяття на облік форми 4 ОПП. Цю довідку на сьогодні отримують тільки ті юридичні особи і
відокремлені їхні підрозділи, також фізичні особи, які не є підприємцями та здійснюють незалежну професійну діяльність. Після подання визначеного пакету документів та за письмовою згодою вони можуть отримати цю довідку. Як суб'єкти тоді господарювання повинні повідомляти податковий орган про об'єкти оподаткування, які пов'язані, власне, з їхньою бізнес-діяльністю? Платники податків, незалежно від обраної ними системи оподаткування, зобов'язані подавати про всі свої об'єкти оподаткування. На протязі 10 робочих днів від дня створення, заснування, реєстрації такого об'єкту оподаткування вони повинні подати повідомлення за формою 20 ОПП, яке затверджене Міністерством фінансів України наказом номер 1588 від 9 грудня 2011 року до органу податкової служби. За неподання такої форми є штрафні санкції. Це стосується самозайнятих осіб 170 гривень та юридичних осіб 510 гривень. У разі неусунення таких порушень або за ті самі дії, вчинені протягом року тією ж особою, застосовуються штрафи за таке порушення у розмірі на самозайнятих осіб 340 гривень, а на юридичних осіб 1020 гривень. Відповідальність за порушення цих термінів встановлена статтею 117 Податкового кодексу України. От Податковий кодекс України також трактує певну категорію фізичних осіб як таких, що здійснюють незалежну професійну діяльність. В якому порядку вони тоді беруться на облік у податковому органі? Взяття на облік фізичних осіб, які не є підприємцями та здійснюють незалежну професійну діяльність, здійснюється на основі отриманого ними свідоцтва на право заняття такою діяльністю. Для взяття на облік така фізична особа на протязі 10 календарних днів повинна подати до податкового органу заяву за формою 5 ОПП про взяття на облік та документ, який підтверджує право на заняття такою діяльністю. Наприклад, нотаріуси подають копію посвідчення реєстраційного на реєстрацію приватної нотаріальної діяльності. Адвокати подають свідоцтво на заняття адвокатською діяльністю. Судові експерти подають копію свідоцтва про присвоєння кваліфікації судового експерта. Арбітражні керуючі подають копію свідоцтва про право на здійснення діяльності арбітражного керуючого. При поданні даних документів заявник надає в орган ДПІ оригінали цих документів. Після взяття на облік такій фізичній особі видається форма 4 ОПП. Пані Наталі, чи ми можемо також говорити про певні зміни, які відбулися в Державному реєстрі фізичних осіб платників податків? От як це відбулося в загальному? В Державному реєстрі фізичних осіб платників податків також відбулися деякі зміни. Цими змінами, зокрема, скорочено термін видачі довідки про реєстраційний номер облікової картки платника податків. Якщо раніше він видавався за 10 робочих днів, тепер він може бути виданий за 5 робочих днів. Також внесено зміни до облікової картки фізичної особи платника податків за формою 1ДР. Якщо раніше громадянин міг отримати реєстраційний номер облікової картки тільки за місцем свого проживання, то тепер він може звернутися до органу ДПІ за місцем отримання доходів. І так само там отримати реєстраційний номер облікової картки платника податків. Ну і на сам кінець, чи відбулися зміни от у питаннях припинення реєстрації юридичних і фізичних осіб? Наказ номер 1146, який вніс зміни до порядку обліку платників податків, також вніс деякі зміни і в процес припинення платників податків. А саме встановлено, що термін, наприклад, довідки за формою 12 ОПП про зняття з податкового обліку
Це стосується в основному філій відокремлених підрозділів, скоротився до 5 робочих днів. А також, якщо раніше заяву за формою 8 ОПП про припинення юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців необхідно було подавати в триденний термін після внесення в ЄДР запису про припинення, тепер ця заява подається за особистою згодою платника податків. Тобто вона не є обов'язковою, якщо платник податків хоче подати цю заяву, він подає, не хоче – не подає. Спасибі, пані Наталі, що завітали до нашої телестудії, зробили такі ґрунтовні роз'яснення для платників податків наших телеглядачів. Я нагадую, все про податки сьогодні було від начальника відділу реєстрації та обліку платників податків Африканської податкової інспекції Наталії Пилип'юк. Дякуємо за увагу. До зустрічі в ефірі. Хай вам щастить.